Купівля житла у новобудові нагадує рулетку. Якщо не пощастить, разом із квартирою отримаєте бонус, купу проблем і потенційних небезпек. І останнім часом жертв забудовників дедалі більше. Будинки нелегали, яких і на паперах не існує. Або висотки з непід'єднаними комунікаціями, чи з тарифами за електрику, як на промислових підприємствах. А що приховане під штукатуркою, то це взагалі не знає ніхто. Забудовник замість нормальних матеріалів використовує дешеві та неякісні. Собі в прибуток, а мешканцям – на шкоду. Про жадібність та безвідповідальність, які наражають на небезпеку, Євгенія Коваленко. Українські міста ростуть угору. Будинки на 20 і більше поверхів. Нова архітектурна реальність і нова висотна небезпека. Купуйте нормальну квартиру. Зовнішньо, а через 2-3 роки, от там через 5 починаються проблеми. Кілька місяців тому один із престижних кварталів у столичному середмісті. Клуби диму здіймаються над елітною багатоповерхівкою. Спалахнули будматеріали. Будинок ще не ввели в експлуатацію, тож ніхто не постраждав. А це рятувальники гасять ще одну пожежу в іще одній київській новобудові. Палає покрівля. Ще одна масштабна пожежа минулого тижня. Зайнялися кабелі в новому будинку. Рятувальники евакуювали півсотні мешканців. Десятьох витягали з вогню. Кожен житловий будинок збудований в місті Києві з порушенням державних будівельних норм. Тож чому замість комфортного життя в новобудові ми отримуємо купу проблем? І як недобросовісні забудовники економлять на нашій безпеці? Придбати апартаменти з гарним краєвидом та ще й за помірну ціну – мрія чи не кожного українця. А коли є попит, то й висотки ростуть, як гриби після дощу. От тільки купівля фактично гра в лотерею, бо якість тримається часто лише на слові. Якщо от чайничок закипітіть, то можна оказатися совершенно без електричества в усьому домі. Ольга купила квартиру в цьому будинку. На перший погляд, усе стильно та по-європейськи. Радості жінки не було меж, допоки тут не оселилася. У нас не вистачає мощності підстанції, якій підключений дім. І, ну, відключається електричество, відключається у нас електроплита, у нас електричний обогрів. І у нас на електричестві каналізація. І так щодня, бо будинок не підключений до центральних комунікацій. Буває, мешканці по півдоби залишаються поза цивілізацією. А на ремонти щомісяця змушені витрачати тисячі з власних кишень. Застройщик взяв, ну, вибрав таку позицію. Тобто він построїв дім, ви створили ОСББ, далі ваші проблеми. Та незважаючи на очевидні мінуси, ціни за квадратний метр чималі. Приміром, Ольга за свою однокімнатну віддала 50 тисяч доларів. Гроші вкладала ще в будівництво. За документами все було в нормі. Нам показали таку декларацію про готовність до експлуатації об'єкта. Не довіряти цьому документу ми не могли. Ну как? Государственные органы выдают. Застройщик дал какие-то документы, на основании этих документов ему выдали эту декларацию, а проверять никто не проверял. І в результаті ніхто ні за що не відповідає. Мешканці вже написали купу листів чиновникам, та поки що безрезультатно. А тим часом забудовник зводить ще одну секцію, а це додаткові навантаження на комунікації, які вже не витримують. Ось тут у нас каналізація, ви бачите, підключений отаким чином насос в ямі, і всі стоки йдуть туди, і вже в міську каналізацію подаються насосом. Такий великий будинок не може таким маленьким насосом обслуговуватися. І навіть кабель, бачите, як прокладено, просто висить з під'їзду, і все. І така каналізація просто під вікнами людей. А через ці пагорби та рови пожежна машина просто не зможе під'їхати до будинку. Дом утеплений пінополістиролом, як ви знаєте, дуже швидко розгорається. Мешканці бояться, чи не зекономив забудовник ще на чомусь, бо дуже часто замість дорогих матеріалів використовують найдешевші, неякісні, а відтак небезпечні. Замість мінеральної вати можуть покласти пінопласт. Замість нормальних водопровідних труб поставив шовні труби, які через 5 років просто в сито перетворилися. А різниця майже вдвічі на метрі тої ж труби. Та ж проводка, да? Можна взяти нормальний кабель, який йде за вимогами, а можна взяти дешеву китайську підробку. Тому експерти радять перевіряти документи на будівельні матеріали. Та проблема в тому, що з цього року такі сертифікати вже не є обов'язковими. Відтак залишається сподіватися на чесність забудовника.
Але навіть якщо вам покажуть той сертифікат, ви ж не перевірите, що там лежить арматури саме стільки, скільки потрібно. Що там глибина залегання тих свай або фундаментів відповідає до вимог. Архітектор Віктор Глеба каже, державні будівельні норми так чи інакше порушують усі будівельні компанії. Порушення в історичному центрі, висотність, щільність забудови, це житловий будинок. Тут немає ні дитячих майданчиків, ні майданчиків благоустрою, ні відпочинку, нічого. Відстань між адміністративними будинками порушена. Соціальної інфраструктури немає. В деякі вікна не потрапляє сонячне світло. У Європі за такі речі в забудовника вже давно б забрали ліцензію. А в нас очевидні порушення – мало незвична річ. Чому так відбувається? Ми хотіли запитати в тих, хто за це відповідає – у Державної архітектурно-будівельної інспекції. Та на цьому тижні часу для нас чиновники не знайшли. Яким чином так стало, що головні інспектори будівельного нагляду, гібуни так звані, ставлять підписи і печатки на дозволах, але при цьому вони не перевіряють або прикривають в корупційний спосіб всі ті порушення. Бабло за квадратний метр беруть при видачі дозволу, при видачі містобудівних умов і обмежень. А в результаті купівля квартири в новобудові – це така собі лотерея. Придбав безпечне житло, вважай, виграв. А натрапив на економного забудовника – твої проблеми. Як у мешканців ось цієї столичної висотки. Будинок періодично горить через неякісну обшивку. У нас вигорів пенопласт, ми його поміняли. За свій рахунок нам це ніхто не компенсував. Я сам особисто возив ці бумажки, фотографії в пожарну службу до цих пузатих дядьок, яким абсолютно немає ніякого діла. Цей будинок уже став таким собі палаючим символом забудовницької жадібності та чиновницької безвідповідальності. Євгенія Коваленко, Оксана Малашенкова, Сергій Килимник та Володимир Дєдов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».